Аутентичні українські вечорниці влаштували студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Про мету заходу дізнавалась Наталя Забазнова. Вечорниця – своєрідний звіт першокурсників-філологів за перше півріччя навчання. Студенти мають самостійно написати сценарій, підготувати танцювальні номери та пісні. Захід традиційний відбувається в університеті 9-й рік поспіль. Одне з завдань – це поставити українські вечорниці, причому форма їм задана будь-яка, вільна. Це може бути і модерна якась інтерпретація цього заходу, і класична. Вони самі обирають, пишуть сценарії, займаються підготовкою костюмів. Показати людям, відкрити всі традиції української житті, як це було раніше, тому що зараз молодь взагалі не знає, як виглядають українські костюми і тому подобне. Ми просто хочемо це показати. У групі філологів-першокурсників 9 студентів, серед них лише один хлопець. Микита Онищенко ділиться, спеціальність вибрав не випадково, адже з дитинства полюбляє читати, а ще захоплюється вивченням різних мов. Про філологію давно определився, ще в класі в 7-му, якщо не раніше. Читав книги, просто учив язики. Я розумів, що мені подобається вчити язики. На захід запросили студентів та викладачів університету. Серед них третьокурсниця філолог Олена. Пригадую, як на першому році навчання разом з групою також влаштовували вечорниці. От я сьогодні сиділа, дивилась на ці вечорниці, розумію, що мені цього не вистачає, дуже хочеться ще щось таке видумувати, щоб потім було що згадати. Кожен учасник вечорниць отримав оцінку, але студенти запевняють, високі бали – не головна мотивація до участі. І вже на Різдво готують нову святкову програму. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.